Ти працюєш на фрілансі, але твій рейт занадто низький. Багато новачків бояться підвищувати ціну і роками працюють за мінімальні гроші. Крок перший. Підвищуй свою експертність. Чим кращий результат ти даєш клієнту, тим більше можеш просити. Крок другий. Покращуй портфоліо. Показуй тільки найсильніші роботи. Крок третій. Збирай відгуки. Соціальний доказ підвищує твою цінність. Крок четвертий. Піднімай рейт поступово. Наприклад, плюс 10-20% після кожних кількох проєктів. Пам'ятай, частина клієнтів піде, але з'являться ті, хто готовий платити більше. Фріланс – це не лише про роботу. Це про цінність, яку ти даєш клієнту.